Одинадцятикласниці з Асканії Нової Каріна Простова та Яна Гринівецька розповіли, у Тернополі вперше. Ми коли приїхали до Тернополя, ми зовсім не знали, куди ми потрапимо і що ми будемо робити. Це було дуже несподівано, коли ми потрапили в таке чудове місце. І враження дуже приємні. Вид чудовий. Мені дуже подобається. Заворожує око. В деяких дітях немає можливості побувати в таких місцях. А от така можливість дає дітям побувати в різних містах та лагерях, пансіонатах. Ми провели тут дуже гарний час, і якщо ви хочете бачити 51 щасливу дитину, то вона зараз знаходиться саме на цьому пароплавчику. Діти щасливі, задоволені, ми гарно відпочивали. Протягом 10 днів у нас було безліч екскурсій, про нас дуже гарно і добре піклувалися. Під час 20-хвилинної мандрівки Тернопільським озером на теплоході діти спілкувалися, фотографувались. Виконуючий обов'язки начальника управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Арсен Ляхоцький розповів про програму обміну дітьми Сходу та Заходу. Почалося це з 2017 року, з запрошення Херсонської області наших дітей-учасників АТО. Ми запросили їхніх і вже третій рік отак обмінюємось. Наші діти перебувають там, 51, і їхні тут. За час цих обміної програми вже по 150 дітей відпочили там і там з інших областей. Анжела Шова, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Тернопіль.